Модернізація місцева тепломережа потребувала вже давно. Кілька років тому в місті запрацювало підприємство, яке взяло на себе зобов'язання відновити застарілу систему. Однак, щоб виконати усі необхідні роботи, потрібні були додаткові фінансові ресурси. Нашим підприємством за 3 роки зроблено досить великий об'єм робіт. Згідно інвестиційної програми було закладено біля 3 мільйонів інвестицій, які ми вже за 3 роки освоїли. Це на заміну тепломереж. Конкретно по цьому об'єкту у цьому році субвенцією з державного бюджету було теж виділено 3,5 мільйона. Завдяки державній субвенції роботи і заміни застарілих труб сподіваються завершити у найкоротші строки – вже до середини грудня. Зараз ми робимо таким варіантом, щоб люди отримували тепло. Єдине, що будуть незручності, буквально 2-3 дні, коли безпосередньо цю нову ветку треба буде під'єднати до існуючої тепломережі. Ми отримали субвенцію з державного бюджету у розмірі 3 400 тисяч гривень завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Капітально ремонтуємо нашу тепломережу. Тепломережа вже декілька десятків років в такому стані, в якому вона була. Тобто вона капітально не ремонтувалася, великі втрати. Сьогодні ми отримали цю субвенцію, виділили відповідно кошти з міського бюджету на співфінансування в еквіваленті 10%. Капітальний ремонт діючої тепломережі дозволить нам якісно і в повному обсязі забезпечити теплом і жителів міста Рахова, і структури, які розміщені на території міста Рахова. Мова йде і садочки, і школи, мова йде і адміністративні будівлі. Одночасно оновлення системи тепломережі проводять і в ДНЗ номер 1. Кошти на це виділили з міського бюджету. Система тепломережі потребувала заміни тому, що не відповідала температурі, якій повинно бути. Велика втрата була тепла. Деколи включали і каміни, і в зимі гріли батареї, то двойному треба платити. Комунальну службу треба було платити за тепло, а електромережу треба було платити за те, що нагрівали обігрівачами, щоб дітям були нормальні умови в садочку. Щойно роботи завершать, до відновленої центральної тепломережі міста під'єднають і труби, якими тепло будуть постачати до садочка.